Хотіли б мати гарну шовково-ніжну шкіру, але ненавидите голити ноги? Чи страждаєте від болісного видалення волосся воском? Чи усіх цих смердючих кремів, що лише викликають подразнення? А якщо шкіра пересушена? Адже скраби для тіла часто абразивні, а ступні. Ви трете і трете, щоб позбутися грубої шкіри. Тепер є швидкий, простий і безболісний спосіб попестити вашу шкіру. Представляємо Derma Seta. Справжній прорив у сфері краси, що забезпечить вам блискучу шовкову шкіру. Derma Seta дивовижний. Взагалі не думала, що видалити волосся просто чи швидко. Більше ніколи не користуватимусь воском. Більше жодної лазерної епіляції чи гоління. Це Derma Seta. Найдивовижніший спосіб видалення волосся. Це швидко, легко та безболісно. Але це щось значно більше. Це міні-спа у вас вдома. Дами, нам потрібна волонтер. Елла, ти смілива жінка. Постав ногу сюди, будь ласка, підніми штанину. Фантастика. Добре, зараз я дам тобі Derma Seta спа. Просто проведи ним вздовж ноги, і побачиш, як волосся дивовижно зникне. Бачиш цей білий порошок? Це відмерлі клітини твоєї шкіри, що відшаровуються у процесі видалення волосся. А тепер дивись, як легко я знімаю цю кристальну дермоподушечку. Зараз я встановлю буферну насадку для тіла. Фіксуємо її. А тепер подивіться, як буферна насадка полірує ваші ноги. Це найцікавіше. Ви полюруєте тільки на оброблені зони і миттєво бачите результат. І він триватиме довго. Такі гладенькі на дотик. Чудово. Подивіться, панчохи більше не потрібні. Просто чудово! Як дипломований візажист, я безсумнівно віддаю перевагу Derma Seta з-поміж інших методів видалення волосся. Оскільки він простий, вигідний і безболісний, він не лише видаляє волосся, але й полірує шкіру. Після використання Derma Seta моя шкіра м'якенька, така гладенька, жодного подразнення, порізів. Я можу зробити це і забути на кілька тижнів. Фантастика! Моя улюблена насадка у наборі Derma Seta Пемза. Таке відчуття, що мені роблять масаж ніг. Вона робить усе необхідне. Не треба сидіти і терти, терти. Мати бездоганну шкіру, ніжну на дотик, наче шовк, цього бажає кожна жінка. А Derma Seta Spa це забезпечує. Представляємо Derma Seta. Справжній прорив у сфері краси, що забезпечить вам блискучу шовкову шкіру. Derma Seta найкращий пристрій для видалення волосся. Просто увімкніть його, проведіть по шкірі, і волосся видалено. Секрет – у кристальній дермоподушиці, що обертається до 550 разів на хвилину. Ультратонкі кристали стимулюють розкриття фолікул волосся і водночас безболісно видаляють його для максимального ефекту. В той же час відшаровується суха, лускоподібна шкіра для здоровішого вигляду та омолодження. Просто приєднайте буферну подушечку для тіла та додайте ваш улюблений крем для зволожувального ефекту. Насадка для п'ят видаляє особливо грубу шкіру з ваших п'яточок, пом'якшуючи їх. Погляньте на різницю. У наборі Derma Seta Spa ви отримуєте все необхідне для блискучої, сяючої, сексуальної шкіри. Derma Seta дуже швидкий і простий, і портативний. Використовуйте його будь-де, навіть перед телевізором. Його можна брати з собою на роботу або у подорож. Derma Seta підходить абсолютно для усіх. Уявіть гладеньку спину вашого чоловіка. Навіщо розорятися у спа-салонах? Derma Seta пропонує вам усі переваги спа-процедур за ціною одного єдиного сеансу. Подивіться, що ви отримуєте. Блискучий Derma Seta Spa, кристальна дермоподушечка, 5 змінних подушечок, буферна насадка для тіла, пом'якшувач для ступень, смужечка для видалення волосся в найніжніших зонах і навіть батарейки, а також інструкція та ця гарна підставка. Але зачекайте! Якщо ви зателефонуєте у наступні 8 хвилин, ви також отримаєте цей повний набір аксесуарів для тіла вартістю 199 гривень у подарунок. Цей набір включає 2 масажні насадки для стегон та щіточку для очищення та відкриття пор, а також велику кристальну дермоподушечку. Цей набір аксесуарів для тіла ви отримаєте у подарунок. І все це ви отримуєте за спеціальною ціною – лише за 599 гривень. Телефонуйте прямо зараз, щоб спробувати неймовірний Derma Seta Spa і отримати набір аксесуарів у подарунок. Derma Seta – це найкращий та найефективніший пристрій для видалення небажаного волосся з усіх відомих. А якщо ви зателефонуєте прямо зараз, ви отримаєте повний набір аксесуарів для тіла у подарунок.